Вони будуть битися не ножницями, а талантами. У Львові стартує третій конкурс студентів-дизайнерів одягу навчальних закладів України. Битву модельєрів влаштують у межах 20-ї всеукраїнської виставки «Стиль-2013». 14 навчальних закладів запрезентують 32 колекції. У Львівського коледжу легкої промисловості своя зброя. Архітектоніка. Архітектура не тільки Львова. Архітектура різних міст, як ви бачите, це і Париж. Бачите, що різні міста представлені тут. От є ескіз, який ви можете теж побачити тут. Тобто це є дипломна робота. Дипломна робота 2013-го. Випускники готували таку колекцію, оскільки вона дуже красива, ми даємо її від коледжу в конкурс. Це особлива розписана колекція під пісню Скрябіна «Моя країна – руїна». Це діти малювали фарбами на полотні. Найкращих у двох номінаціях – етностиль та модний образ – визначатимуть у середу у Палаці спорту «Україна». Власники кубків за кілька днів візьмуть участь у вечірній шоу-програмі «Битва модельєрів», а також потраплять до фіналу конкурсу «Саботаж» від «Львів Fashion Week». Є такі колекції, які привозять, наприклад, з Києва, але тематика Львова. Це дивно, але воно дійсно так є. Навіть є колекції, коли сама музика, вона співпадає, наприклад, дві колекції, дві на тематику Львова і дві із піснями Скрябіна. Це означає, що українська мода має багато спільного, кажуть дизайнери. Продемонструють це її творці із Києва, Одеси, Кривого Рогу, Донецька та Косіва.